усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні о 15-й годині на подвір'ї Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича відкриють пам'ятник художнику-графіку Якову Гніздовському, який колись навчався у цьому закладі. Пам'ятник виготовили за кошти випускників гімназії. Участь у відкритті візьмуть студенти, викладачі і випускники навчального закладу, а також громада міста. Про це повідомила начальник відділу туризму Чортківської міської ради Оксана Свистун. Сьогодні в Бережанах стартує чемпіонат області із настільного тенісу. Відкриття змагань о 12-й годині. Про це повідомив президент Федерації настільного тенісу Тернопільської області Дмитро Бідний. Змагання будуть відбуватися 20-21 жовтня в місті Бережан. Значить, це проводиться чемпіонат області. Чемпіонат області скликаються команди районів. Склад учасників 2-1, тобто 2 чоловіка, 1 жінка. Вік гравців є необмеженим, тобто можуть грати участь в чемпіонат області серед дорослих. По попереднім даним, це десь близько 14, напевно, команд буде. Ми проведемо чемпіонат області і, напевно, що відправимо найкращих тих, що виграють чемпіонат області, стануть призерами області, ми відправимо на чемпіонат України. Сьогодні у Кременці проводять відкритий чемпіонат Тернопільщини із стрибків на лижах з трампліна пам'яті Юліуша Словацького. О 10-й годині розпочнеться парад учасників, а о 10:30 – змагання. Візьмуть участь близько 70 учасників із Кременця, Ворохти, Верховини та 8 спортсменів з Білорусі. Про це повідомив суддя змагань Василь Нікіфорук. Самих маленьких почнемо на такій кочці. У нас ставиться така спеціальна вправа на 7-8 років діти будуть такі вправи робити на лижах, підстрибувати. Ну, з номерами вони таке нововведення зробили. Потім буде трампін після того К-15, К-30, з певними перервами на полив між попитками. Ну і К-40. Є 7 вікових груп. Дітей приїжджим командам дається кубки спеціально з символікою Юліша Словацького, медалі так же само з символікою Словацького, дипломи, пам'ятні такі магніти, турнір Словацького. Потім для всіх дітей буде проведено, надано солодкий стіл. На цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.